Друзі, всім привіт! Серед орхідей найулюбленіша секція багатьох – то є фаленопсиси. Я обожнюю природні види. Оце один із представників. Видовий природний фаленопсис – шелеріана. В природі їх існує декілька різних клонів, але аромат вони всі мають приблизно однаковий. Хтось сильніший, хтось слабкіший, хтось із ноткою прянощів, хтось із нотками цитрусу, але якщо узагальнювати, то аромат наближений до аромату конвалі. Час, коли в заказах у Мікі продавалося дуже багато шелеріан сіп. І я собі придбала 2 чи 3. Вони заквітають дуже в малюсенькому розмірі. І коли заквітла перша квітка шелеріани сіп, знаєте, вона якась до мене в душу не зайшла. І я продала. А зараз так шкодую, бо минув час, і я нарешті розгледіла всю велич і красу оцих дуже-дуже милих і вишуканих метеликів, квітів. Саме шелеріан. На сьогодення я почала знов збирати різні клони фаленопсису шелеріан. І оце я вам показую. Клон, який придбаний зовсім нещодавно, тобто минулого року. Він має дуже довгу утку, квітконос. Мені дуже подобається, коли цим фаленопсисам квітконоси не підв'язують. І оці квіточки, вони як така групка метеликів. Це перше в житті цвітіння цього фаленопсису, тому і квіточок тут зовсім небагато. 4. Я вам показувала вже цвітіння цього фаленопсису на самому початку у коротенькому відео-шортс. Фаленопсис шелеріана – то теплолюбива рослина, батьківщиною якої є Філіппіни. Якщо враховувати клімат Філіппін, то одразу стає зрозумілим, що ця рослина потребує звищеної атмосферної вологості. Але вона, як показує практика, дуже непогано зростає і в домашніх умовах, де вологість від 50 до 60% в ідеалі. Якщо атмосферна вологість в оселі низька, то треба якось намагатися збільшити її. Тобто або ставити горщики в піддони з керамзитом, або поряд щось виставляти з водичкою, або, як багато хто з дівчаток, практикує мокрі рушники. Стелять мокрі рушники на підвіконня і на них стоять оці видові красуні. Дуже гарні і вишукані квіти. Фаленопсис шелеріана, він приймає участь у багатьох інших гібридах фаленопсисів. І зараз їх існує така безліч, але всіх їх об'єднує отакий рожевий колір, отакі лопасті петалії, веснянки на губі і трохи видовжена губа з отаким роздвоєнням, з отакими усиками. Обожнюю шелеріани. Ці фаленопсиси віддають перевагу блокам, бо їхні корінці, плоскі корінці, полюбляють багато дихати, багато повітря. І хоч багатьох хто з вас вважає, що фаленопсис шелеріана любить попить, то є неправда. Вони люблять вологість атмосферну. А що стосується корінців, то корінці повинні гарно дихати, повітря багато їм треба. Полив у них по мірі просушки, тобто як просихають корінці, як вони сіріють, як висихає ґрунт, і тільки тоді їх
поливають, стояти в болоті мокрими ніжками або ще якось так. Ці фаленопсиси не люблять. Просушка обов'язкова. Родини філіппінських фаленопсисів відносяться ще й фаленопсис амабіліс, афродіта, стюартіана, філіппіненсіс і сандеріана. В мене є всі представники цього роду, окрім афродіти. Але гадаю, що настане час, і я знайду афродіту, і вона доповнить мою колекцію. А зараз поки що я скуповую всі шиліріани різних клонів, які тільки мені трапляються. Шиліріани всі мають отаке забарвлення листячка, тобто з такою сріблястою заливкою. Але заливка у кожного клону трохи відрізняється. Ці фаленопсиси люблять освітлення трохи більше, ніж фаленопсиси із зеленим листям. І знаєте, щоб не пропала оця сріблястість, щоб вона гарно отак проявлялася, то треба ще знайти, знаєте, ну, знайти оту золоту середину в освітленні. Бо якщо освітлення мало, то сріблястість пропадає. Якщо освітлення забагато, то листячко робиться таким тусклим, вигорає на сонці. Розетки. Різні клони шиліріан мають різні. Найменші розетки, які я зустрічала, то має саме фаленопсис шиліріана сіп. У гібридах фаленопсисів, первинних гібридах шиліріана на шиліріану або шиліріана батерфляй, в них трохи більші, навіть не більші, а довші листові пластини. І за рахунок цього, коли він звисає, він виглядає ну просто шикардосно. Кові квітконоси у цих рослин отакі длинненькі вудочки, по декілька квіточок, але коли рослина робиться більш дорослою, то квітоноси робляться ще длиннішими, з'являються розголодження, і він може квітнути такою кількістю квітів, що навіть не перерахувати. Єдине, що ці фаленопсиси квітнуть лише один раз на рік, то осінь або рання весна. Як я вже сказала, фаленопсис шиліріана віддає перевагу блокам. Але доглядати блоки у домашніх умовах, в умовах квартири, то складно. Тому вважаю я, що як найкраща посадка, якщо у горщик, то горщик повинен бути низьким, але широченьким. За ґрунт можна обирати все, що вам подобається. Вони непогано зростають навіть у чистому мосі. Якщо вловити той момент, як правильно поливати орхідею в мосі. А так, як про мене, то суміш крупної мілкої кори з додаванням різаного моху сфагнуму. Можна додавати пенопласт, але бажано не додавати керамзит. Зазвичай фаленопсиси шиліріани тримають на розетці три листа. Коли з'являється четвертий, то самий нижній лист починає жухнути і пропадати. І нехай це нікого не лякає. Ніяка то не хвороба. Минулого року у моїх шиліріан було одночасове цвітіння. Цього року це буде все не так. І багато хто із моїх шиліріан проквітнуть не так, як я б хотіла. Але
Головне, що мої шевіряни всі живі. Тому розповідь про вид шевіряни я вам викладаю саме на оцій новенькій шевіряні клону МСХ. При кінці січня чи на початку лютого оригінки будуть фаленопсиси шевіряни варіації Pink Butterfly. В мене такої ще немає, тому, зважаючи на те, що в кінці січня у мене день народження, то подарунком я собі замовила, забронювала саме фаленопсис шевіряну клону Pink Butterfly. Серед шевірян у мене буде квітнути моя улюблена посадка, то посадка двох шевірян на блок. Ото справді моя найулюбленіша посадка. Але гадаю, що до того часу ця шевіряна вже відквітне. Видові природні фаленопсиси місяцями не квітнуть. Ну, десь так приблизно місяць і все. І до наступного року. Вдобрюють їх цілий рік, але влітку, коли активація зросту йде, то вдобрюють трохи більше. Я вдобрюю свої фаленопсиси всі, і гібридні, і видові, збалансованим добривом з формулою 20-20-20. Взимку я їх практично не вдобрюю, бо мої фаленопсиси шевіряни зараз зростають в прохолоді, на лоджії, де температура не підіймається вища за 19-20 градусів. У сильні морози там температура 18-17, приблизно так. Але зауважу, що температура нижча за 16 градусів, то вона дуже тормозить зростання цих фаленопсисів або навіть приводить до смерті цієї красуні. Забула сказати, що сьогодні 19 січня за юліанським календарем, сьогодні водохрещення. Дівчатка, любі мої, хто має приборчики TDS, будь ласочка, перевірте, яка вода водопроводна по жорсткості в цей день у вас. Бо хочу іще раз пробувати на водохрещення, але за іншим календарем, перевірити воду, і дуже цікаво, як воно у вас. У мене для вас все. Бажаю миру і здоров'я. Тримаємось!